Компанія «Промалмаз» пропонує послуги алмазного свердління отворів діаметром до 350 мм. Швидке виконання робіт, висока точність. Працюємо з будь-якими матеріалами – залізобетон, бетон, цегла, камінь. Свердління проводиться як вологим, так і сухим способом, що ідеально підходить для приміщень із завершеним ремонтом. Сфери застосування – опалення і каналізація, отвори під трубопроводи, кондиціонування, вентиляція, отвори під витяжки, приточні клапани, рекуператори, бризери. Будівельним організаціям – знижки. Працюємо по всій Черкаській області. Телефонуйте, будемо раді допомогти. Контактні телефони 093-859-01-33 або 068-677-47-45.